3 грудня генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг презентував доповідь експертної групи високого рівня під назвою «НАТО-2030. Об'єднані заради нової ери». Цей документ є фактично баченням майбутнього розвитку найпотужнішого оборонного і політичного союзу на наступний довгостроковий період. Ми надзвичайно цінуємо залучення України до обговорення питань зміцнення політичного виміру Альянсу в рамках концепції НАТО-2030. Опубліковані доповіді підтверджено відданість Альянсу політиці відкритих дверей з метою посилення східного флангу НАТО і нарощування взаємодії зі східними партнерами, зокрема Україною та Грузією. Ми також дуже вдячні авторам доповіді за наступні рекомендації. Перше. НАТО має лишатись відданою рішенням Бухарестського саміту 2008 року. Дискусія щодо майбутнього членства в Альянсі повинна бути виведена на більш високий рівень. Друге. НАТО має шукати можливості для розширення та зміцнення партнерства з Україною та Грузією, які прагнуть до членства і які знаходяться під постійним зовнішнім та внутрішнім тиском Росії. Третє. Ситуація в Україні має залишатись важливим пунктом порядку денного засідань Ради НАТО-Росія. Повернення до business as usual з Російською Федерацією до зміни її поведінки неможливе. Четверте. Ціна за подальшу російську агресію проти України має підвищуватись. Санкції проти Росії мають не тільки поновлюватись, але і посилюватись. Ну і наостанок, практика використання однією країною співробітництва в рамках Альянсу з метою вирішення питань двосторонньої взаємодії має бути припинена. Ми сподіваємося, що зазначені рекомендації знайдуть своє відображення у майбутній стратегічній концепції НАТО. І Україна налаштована оптимістично. У 2030 році ми бачимо себе повноцінним членом Альянсу. У цьому контексті надання Україні плану дій щодо членства стане новим потужним імпульсом для подальшого руху до реформ та мобілізації зусиль з метою досягнення критеріїв членства. Animus in consulendo liber.